Сегодня с вами я, Мария. Сегодня у меня такая огромная коробка с подарками. Я засуну дорогу и выберу первый подарок. Вот первый подарок. Такие красивые наклеечки на вырищине. Тут есть Нью-Йорк и Деда Мороза. Деда Мороза. Да, не треба відклеїти. Треба відкрити. Кіноклейки. Так, відкриваємо. Вау. Кінокрасиві. Так. Кіноклейки. Нам треба покласти. Куди покласти? Покладемо сюди. Тут буде, мабуть, все лежати те, що ми розпакували. Так, достаю далі, далі. Далі. Вау. Кірик шоколадний 2002 року. Тут навіть написано 2022. Що я ззаді? Ззаді отак красива штука. Походу мілка. Так, розпаковуємо. Так. Так от розпаковуємо. Достаємо. І в нас тут такий красивий шоколадний кірик. Десь я, звісно, його буду потім. Люблю тигрів. Напишіть коментарі, якщо ви любите тигрів. Його ми поставимо сюди, коло наших наклейчок. Клас. Нажмите лайки, підпишіться на канал, якщо вам подобається. Достаємо далі. Нам мені попались такі штуки. Дивіться, тут є подаруночки. Вони кудись наклеїти. І стік. І... Наприклад, на стекло чи на зеркало. Такі сніжинки. Знаєте, що зараз не Новий рік. Чи на свято Святого Миколая через дво. А то б я це все понаклеювала. І було б класно. Зараз якесь там квітня. Так. А, це не то. Кстати, красива штука. Це наші наклеїчки. Рахуємо. І ставимо коло оцих. Вони тут будуть стояти. Так, витаскуємо далі. Стоїть донатичної коробки. Так, цікаво, що там. Ще є. Ще, типу, як наклеїк. Тут є такі варежки. Сніловик, сніжинки та шапки. Вертаємо і розпаковуємо. Стаємо якось наклейку і там около наших тих наклейок всіх. Достаємо далі. О, я щось нащупала. Вау, це, я думаю, ми будемо потім відкривати трохи, коли буду робити. Це відкладемо сюди. О, і буду знімати потім. Так, я щось нащупала за коробочку. Вау, це ж такі, така головоломка спіна. Так, дивіться, яка вона класна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ви таку хотіли. Ось. Так, отака у нас класна штука. Я б зараз покрутила, ну, не можу однією рукою. Вот. Бачите? Це ми покладемо. Це ми покладемо сюди. Далі витягуємо з коробки. О, тут що, нічого вже не залишилось? Ні, я щось нащупала щось на. Вау, яка грандіозна конфета. Треба її буде потім відкрити. Ну, я її відкладу, я буду вернути всі предмети всі в следующому відео. Так. Це теж, мабуть, відкладу на следующу серію. Так, достаю далі. Що ж на следующую серію? Так, все остальное я доставляю на следующую серию. Вот такую шоколадочку. Классно.
Я відкладаю на следующую серию. Ну, шоколадку, наверное, не буду відкладати. Всім до зустрічі і до скорих встреч у другої серії. Сьогодні ми розпекали ці штуки. Всім пока-пока!